З 3 червня «Укрзалізниця» відкриває новий маршрут через Харківщину до Одеси. Потяг «Лисичанськ-Одеса» буде зупинятися у Харкові, Куп'янському, Чугуєві, Люботині та Коломаці. В «Укрзалізниці» кажуть, що таким чином мешканці Східної України зможуть дістатися моря цього літа зручніше. Про стан вагонів держпідприємство не повідомляє. За новим маршрутом потяги будуть курсувати через день по непарних числах, а повертатися – по парних. Потяг матиме зручний вечірній розклад. З Лисичанка відправлятиметься о 17:04 та прибуватиме до Одеси о 12:10. З Одеси потяг відправляється о 19:21 та прибуватиме до Лисичанська о 15:34.